У парламенті сьогодні обрали нове керівництво, щоправда, лише для урочистого засідання. Хто сидітиме у президії, знає Юлія Жешко. Засідання підготовчої депутатської групи розпочалось з питань, які залишились невирішеними від учора. Зокрема, щодо кількості та назв майбутніх парламентських комітетів. Одразу було запропоновано перейменувати і об'єднати комітет з питань реінтеграції Донбасу, що надзвичайно обурило представників опозиції. Затвердити кінцеву назву цього комітету в такій редакції. Комітет з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіці Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин. В опозиційній платформі «За життя» наполягали на тому, щоб комітет залишився самостійним, але вимогу опозиціонерів не підтримали, проігнорували і наступні пропозиції. На жаль, наша пропозиція не була підтримана. І крім того, ми висловлювали категоричне заперечення щодо скорочення предметів ведення Комітету свободи слова. І ми пропонували питання інформаційної політики залишити саме в Комітеті свободи слова. На жаль, наші пропозиції не були підтримані. Тож участі в голосуванні з трьох питань опозиціонери не брали принципово. Кажуть, після таких рішень комітети практично втратили свої повноваження. Ми не голосували з цього питання, тому що не було враховано наших пропозицій, які, зокрема, стосуються необхідності створення окремого комітету з комплексного вирішення проблем Луганської, Донецької областей. Був фактично порізаний комітет зі свободи слова, який зараз має дуже мало повноважень реальних для того, щоб насправді захищати свободу слова в країні. Замість того, функції цього комітету були перекинуті в інший комітет. А далі засідання присвятили виключно організаційним питанням до урочистої сесії Верховної Ради 29 серпня. У профільній підгрупі винесли пропозицію обрати керівників тимчасової президії першого засідання. Разумкова Дмитра Олександровича як голову підготовчої депутатської групи, Стефанчука Руслана Олексійовича від політичної партії «Слуга народу», Іоффе Юлія Яковича від політичної партії «Опозиційна платформа «За життя», Кожем'якіна Андрія Анатолійовича від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Новопризначені керівники головуватимуть на першому пленарному засіданні по черзі. Її порядок визначатимуть залежно від кількості мандатів, які отримала політсила. Тобто першими вестимуть засідання представники «Слуги народу», а другі в черзі – представники опозиційної платформи «За життя». Це прописано в законі про регламент Верховної Ради. Тому із цим майже ніхто не сперечався. Окрім представників партії «Європейська солідарність». Там заявили, що у президії замало жінок. Були зауваження, що гендерно в нас ця тимчасова президія не витримана. Потім голосували за претендентів у рахункову та підготовчу групу. До останньої увійшли 8 представників від «Слуги народу» та 2 від опозиційної платформи «За життя». Серед них Юрій Павленко та Олександр Пузанов. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Також головуючий на засіданні Дмитро Разумков дорікнув народним обранцям. Мовляв, ті самовільно присвоюють собі комітети, кабінети і місця у сесійній залі. Я звернувся і колеги підтримали пропозицію, щоб апарат Верховної Ради в подальшому не допустив такої поведінки майбутніх народних або діючих народних депутатів. Наприкінці засідання анонсували наступні збори. Вони відбудуться за 2 дні до першого засідання парламенту. Присвятять час не менш важливим темам. Будуть визначатися питання порядку денного першої сесії, будуть визначатися питання підготовки роботи в залі, функціонування системи Рада. Ми проти того, щоб зберігалася ганебна практика, коли більшість голосувала чужими картками і в минулому скликанні, але попереднє керівництво Верховної Ради зробило все для того, щоб всі 5 років ця практика ганебно зберігалася. І саме зараз є можливість відійти від цього і створити прозорий процес голосування, за що ми, звичайно, опозиційна платформа «За життя» виступаємо. Крім того, ми не хотіли б чути звіт Парубія, це зрозуміло, тому що ми його чули багато 5 років. Ми вважаємо, що було б дуже добре, якби він звернувся у відповідності до закону, звернувся письмово до новообраної ради, просто не втрачати на це час. Щодо виступу вже практично колишнього спікера висловились і в партії «Слуга народу». Запевнили, що підтримують будь-яке рішення Андрія Парубія, незалежно від того, виступатиме він у залі або ж писатиме листи.
Представники підготовчої депутатської групи стверджують, що з 5 попередніх засідань це було найрезультативнішим. Окрім того, представники більшості політичних сил поставили собі за мету – вирішити всі спірні питання до 27 серпня. Аби розпочати роботу в новому парламенті уже без суперечок. Юлія Жешкута, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер».